Факультет адвокатури Національного університету Одеська юридична академія розпочинає набір абітурієнтів. Цей факультет не тільки надає усі умови для навчання і турбується про проходження студентської практики, а й надалі допомагає вже випускникам з отриманням робочого місця. Сьогодні провідним місцем підготовки потенційних адвокатських кадрів в Україні є факультет адвокатури Одеської юракадемії. Варто зауважити, що освіта, здобута в стінах цього факультету, дає можливість працювати не тільки в системі адвокатури, але й в органах прокуратури, внутрішніх справ, нотаріату та судах. Факультет адвокатури був створений Сергієм Васильовичем Ківаловим, першим в Україні, і факультет адвокатури вже має досить давню історію і, звісно ж, свій авторитет. Факультет адвокатури пишається своїм педагогічним складом, який на 90% складається з адвокатів-практиків, суддів, та в той же час вони є ще й науковцями, що дає можливість нашим студентам дати погляд на певні норми законодавства не тільки з точки зору теорії, але й практики. У зв'язку з карантинними обмеженнями дні відкритих дверей відтепер проводяться в онлайн-режимі. Під час таких інтернет-зустрічей декан та студенти факультету відповідають на важливі для абітурієнтів питання. Найбільш обговорюваною темою стали нові правила вступної кампанії 2021 року. Дело в том, что Министерство образования объявило 2021 год годом математики, и все выпускники школ должны будут сдать ДПА в форме ЗНО по математике. Поэтому мы советуем каждый год по инициативе Сергея Васильевича, у нас создан консультационный центр в приемной комиссии, и мы ждем каждого, оказываем всеобщую помощь, консультируем, помогаем подать документы, помогаем определиться с профессией и сделать все верно, правильно и в дальнейшем, чтобы все было удачно. Одним із головних показників результату роботи факультету є рівень працевлаштування студентів. Підготовка студентів факультету адвокатури дає їм змогу бути конкурентоспроможними фахівцями на ринку праці та працювати у найкращих юридичних фірмах та на різних посадах в органах державної влади, органах місцевого самоврядування та правоохоронних органах. Ми забезпечуємо працевлаштування нашим студентам 100%. Починаючи з третього курсу, завдяки ініціативі Сергія Васильовича Ківалова, який надає індивідуальні графіки навчання для працюючих студентів за спеціальністю, наші студенти мають можливість поєднувати теоретичну підготовку і працювати за своєю професійною направленістю. Ми проводимо ярмарки вакансій, куди запрошуємо самих таких відомих роботодавців, адвокатські об'єднання, які з радістю беруть наших студентів на роботу. Після закінчення факультету адвокатури у студентів завжди залишаються приємні спогади, адже окрім навчання у них було активне студентське життя. Одеська юридична академія має власні сучасні спортивні комплекси, на базі яких є можливість займатися улюбленим видом спорту абсолютно безкоштовно. Студентки факультету щорічно проявляють себе як активні учасниці конкурсу краси та талантів «Міс Академія». Як на мене, факультет адвокатури Національного університету Одеської юридичної академії – це такий певний своєрідний трамплін, завдяки якому студенти мають змогу розвиватися і будувати свій кар'єрний шлях вже в подальшому майбутньому. Студентське життя на факультеті адвокатури дуже багатогранне, цікаве і своєрідне. В нас на факультеті працює студентська рада, яким відповідно я є членом студентської ради, і профсоюзний актив, який займається організацією своєрідних заходів, квестів і тому подібне. Відзначу, що Одеська юридична академія протягом 20 років здійснює підготовку майбутніх адвокатів на базі спеціалізованого факультету адвокатури. Крім того, ВУІШ підписав меморандум про співпрацю з Національною асоціацією адвокатів України, що забезпечило для студентів і випускників велику базу для практики і працевлаштування.